Харків'яни допомогли врятувати дітей у Таїланді. Серед членів рятувальної команди, що визволяла юніорську футбольну команду із затопленої печери, було двоє дайверів із Харкова – Всеволод Коробов і Максим Поляжака. Про це на своїй сторінці на Фейсбуці написала блогерка Світлана Кушнір. Інформація про участь харків'ян в операції розміщена і на сторінці посольства України в Таїланді. Нагадаємо, 12 юних футболістів та їхній тренер вирушили 23 червня в підземну печеру і опинилися в пастці, оскільки рівень води різко піднявся через дощі і заблокував вихід. Як вже встиг розповісти журналістам з української служби BBC Всеволод Коробов, вони разом із Максимом Поліжакою прибули на місце події як волонтери, аби навчити тайських фахівців пірнати в складних умовах печер. Та зрештою були включені в склад команди підтримки. Коробов і Поліжака – досвідчені печерні дайвінгісти, родом з Харкова. Нині працюють інструкторами із занурення на тайському острові Пхукет. Всього ж в рятувальній операції, що тривала з 2 липня, брали участь близько 3 тисяч рятувальників з усього світу. Один із військових аквалангістів, Самар Кунан, загинув.